Всім привіт-привіт! Ви на каналі YouGames, мене звати Ігор. Їжачок. Поряд Юля Їжачок, на ім'я Ілля. І на столі в нас чудовий вердел. Нагадаю, це наша... А саме чудові... Ресурси. Ресурси. Не тільки, гра теж чудова. Насправді, це наша перша партія і це вже друга частина. Якщо не дивилися першу, переходьте ви сюди, дивіться, що у нас тут відбувалося. Тому що ми тут вже прожили зиму, навіть всі вже прожили весну і частково вже хтось влітку живе. Ну там чуть-чуть, там чуть-чуть. Там. Добре, тепер мій хід. І я хочу відправитися, скористатися ось такою своєю спорудою. Поштове відділення, віддайте супернику дві карти, скиньте будь-яку кількість та тягніть карти, поки не досягнете ліміту руки. Тобто восьми. Да, я маю віддати дві карти, я зараз подумаю, кому я їх віддам. Так, не забагато. В тебе тільки лізуть. Шість. На тобі ці дві карти. Ти мені гарненькі? Класні, прям бомбічні. Я от скажи, бомбічні чи ні? І я набираю до ліміту, да, до восьми. Поки не досягнете ліміту. Да? Добре, досягаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В тебе була нулька? Так, да, я ж віддався. Ух ти. Також сколько бомбочек. Ой, які кльові карти, але немає того, що мені потрібно. Ти таким чином хотів змінити карти і знайти... Да, я хотів віддати, да? Да, я хотів віддати і знайти карти, які мені дуже потрібні були, але ніт немає. Добре, що ж будемо робити? Ти я походив, так. Да. На жаль, я вже походив. Ну що, да. Пане Ігоре? Так, я слухаю вас. Капці тобі. Да. Ну-ну. Ти мені хочеш блазня відправити? Та ні. Ну, слава Богу. Хунса. Карта і... А тобі лізуть карти? Да. Скільки карт у тебе на руці? Все, що на руках, все 4, його. 5, 6, 7. Добре. Ти походив, Юля. Я не можу нічого зіграти, на жаль. І взяти з нашого ринку... З нашої левади також не можу зіграти. Ні, ти можеш оцю зіграти, ну зруйнувати ферму тобі я доведеться. Я не хочу зруйнувати ферму, тому я буду... Звіряток в мене також немає. Ну, значить, переходь в кінець, да. Залишити та... І ти забираєш до двох карт з левади. Але скільки в тебе зараз карт на руці? Все, що є, все моє. Ні, скільки карт на руці? Вісім. Тоді обирай дві карти, які просто підуть в скид. От Юля, звідси. Як і в мене влітом пішла. Сім, да. Вісім карток у мене. Тоді ти просто тикаєш пальцем і кажеш, які з них підуть в скид. Дві карти мають, да, мають піти в скид. Ну давайте, оцього у мене вже є. Так, ну да. Угу. Доктор нам ще знадобиться. Да, лікар, тут є, да? Да, є тут доктор і... Що у нас ще таке цікавеньке? Ну давай оцю змінимо. Можливо, щось цікавеньке вийде. Давай. Приходить нас монах. О, десь потрібно. О, тут монах, можна безкоштовно його зіграти. Ти диви, як я тобі зроблю. Я тобі тоді не закину блазень. Якщо залишиш. Поштове відділення, голубка листоноша. О, тут голубка листоноша і доктор. Здається, в мене теж є... Здається, зараз буде... Бійка! Бійка! Добре, ти завершила свій хід. І тепер... я граю проти себе, вам не здається? І тепер дивіться, в мене такі є... Що в мене є? В мене є поштове відділення, де голубка листоноша. Абсолютно без кошту. Я тобі монаха віддаю. Залиш собі монаха. Ні, ви такі чудові хлопці, я вам повитягувала те, що вам потрібно. Дякую. Дякую. Голубка листоноша, що, дивіться, що відбувається. Коли я безкоштовно... Ось завод із переробки смоли. Так, да, завод з переробки смоли, дуже кльова штука. Ага. Дивіться, коли я безкоштовно граю, то я маю закрити дверцята і таким чином в мене більше... Ах ти, Ігор. Ах ти я, так? Да?
карти? Так, розіграйте дві карти, можете безплатно зіграти одну з них, якщо її цінність не більше 3, скиньте другу карту. От тепер дивіться, я маю розіграти дві карти, одну з них скинути. Угу. Я хочу отак, от дивіться, я хочу розіграти ось ці дві карти. Але в мене немає ресурсу на те, щоб зіграти історика, я його скидаю. А цю я граю безкоштовно, як сказала в мене, так, можете безплатно зіграти одну з них, якщо її цінність не більше 3. Скиньте. Так, стоп, розіграйте. А хвилинку. А навіщо ти взяв карту і потім її скидаєш? А мені ж так сказали, що ти... тут... Навіщо її скидати? Так, я помилився, те, що я думав. Не можна грати з руки. Я маю взяти з колоди. Я маю взяти з колоди і, відповідно, я мушу якщо розіграти. Якщо мені пощастить, що будуть не там 4, і 4 і 1. Палац! Ай! Я не можу його розіграти, в мене немає ресурсів. І 4. Оце я можу зіграти безкоштовно, це підйомний кран. Цю я скидаю. Я розігрую підйомний кран, це особлива споруда. Не можна поєднувати з іншими ефектами, що дозволяють зіграти карту. Граючи споруду, можете скинути цей підйомний кран, щоб сплатити за споруду на 3 будь-яких ресурсів менше. Зрозумієте? Тобто мій підйомний кран просто допоможе мені побудувати щось інше, кльове. Але в мене... молодець, я молодець. Вам так не здається? Але в мене закінчується місце, насправді. В мене вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім з 15. Так це ж круто. Дякую, Юль, ти прям молодець. Да, оця я... голубка прям супер. Іля, тепер твоє комбо-фомбо. Хто тобі, хто тобі, по тобі потрібно? Мені монах. В тебе є ресурси, так? Монах. Да? Ні, стоп. Ти просто карту граєш? Закриваєш. Дивись, да, дивіться, що відбувається. В нього так само, монах, в нього є монастир, монах. Ти розіграв. А можете віддати до... Чашки, да. Звісно, хавач. Можете віддати шоколадку до 2 ягод. Отримаєте 2 бали за кожну. Угу. Тобто ти отримаєш 4 бали. І розблокуйте отут другу. Угу. Ну, коротше, я вам розблокував другу цю. Тобто... Не вам, а собі. Сюди ніхто не може йти, крім тебе. Да. Хто молодець, я молодець. Кому бали ти віддаєш ягодки? Нікому не віддаєш, щоб переможні бали отримувати? Ні. Не хочеш? Ні? Так ти потім не зможеш грати. Разу, потім. Ні, в тебе тільки раз ще спрацює, коли ти підеш в осінь. Тобі вигідно зараз набирати ці ну, переможнічки? Я хочу вас судити. Ну, як хочеш. Я хочу вас судити, я не знаю. Приймай рішення, ти граєш? Так. Да. Ну, давай тоді кому віддаєш. Не. Дякую. 4, тобі цілих 4 переможні очки одразу тобі прилетіли. Ну, прикольно. Супер. І в тебе 3 вже є, і Ілі 4. Так, у мене більше. Раз, два, три, 4. Так він ще навіть 5, 6, 7, 8, 11. А ти коли? І я колись. Я колись. Давай, якраз твій хід, в тебе є можливість. Набудувати мільйон. Я один, який залишився ще в весні, вже всі влітку живуть. Ігор, тобі не соромно. А ми можемо лише одне звірятко особливе і одну будівлю, так? Ні. Такого типу. А, я зрозумію. Ні, такого типу. Тобто ти можеш мати будь-яку кількість особливих звіряток різних і особливих споруд різних. Я зрозуміла. А можна я піду от сюди? Я хочу дива. Ну, будь ласка, що ти а хочеш? А що я хочу? Юля! Я тобі дав 2 ягідки! Так, а для чого ти тоді йшов сюди, а не йшов туди? Ну, для чого грав? Тебе може хтось... До речі, тут ще один монах прийшов. А, до речі, так. Да. Юля! Я вам віддала. Юля! Що ти береш? Мені потрібно 2 ягідки. Віддай мені ці 2 ягідки. 2 ягідки? Ого. Це плата. Що ти за ці ягідки хочеш? 5 ягодок. Нічого собі. Це можна там купити кого взагалі. Юля! Ладно, не хід. Юля, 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 Юля.
Мій хід. У мене є ще, одне звірятко, але немає ресурсів. Ні. В мене є ще одне звірятко, але ніфіга немає ресурсів. Все, Юля. Я об'являю війну. Ти оголошуєш війну? А, стоп! У мене ж є можливість використати підйомний кран. Я молодець. Ого! У мене є можливість використати підйомний кран. І що ти не зможеш зробити? Ну, це прям крута штука. Це прям крута штука, але я думаю, що поки що я не буду ним користуватися. Все ж таки я піду... Фух, куди мені піти? Що мені взагалі тут потрібно в цьому житті, хто знає? Кохання і гроші. Добре, насипайте. Так. Добре, давайте я відправлюся за... Так. Я відправлюся за камінчиком. Стоп, а чого я буду відправлятися за камінчиком? А ти вже взяв його руки? Ні. В шахах, ти маєш за ним ходити. Я проводжу фестиваль врожаю. Не поняв. Не зрозумів. Не туди. Чотири. Раз, два, три. Чотири. Чотири. Ти пояснюй. Чотири картки да. Символом... Чотири карти з символом виробництва. В мене є в містечку. Один, побудовано. Я переміг. Молодець. І ти отримав три переможні бали. Да, я провів фестиваль урожаю. Саме я провів фестиваль урожаю, тому... Тебе навіть урожаю нема куди. Я роздав його весь. Кілька. Твій хід, да. Я ще тримаюся. Я ще не переходжу в літо. Капець. У мене якісь загальмовані мої миші. Не хочуть літа. Не то зло. Ілька, куди ти підеш? Та що зараз, ти хочеш? Я дивлюсь. Оце можна скинути там. Оце можна скинути там, да. Ну, коротше, кажучи, раз, да. Вас. Ти в закриту скидаєш, раз. Щоб не муляло тобі очі, да, так? Да. Давай. Два. Два і третя карта, і отримуєш три ресурси. Три будь-які ресурси, так. Да. Давай, не муляй мене, бо ти вже показав одну карту, за якою я тут сльозу пустив. Раз. Ти взяв і... два ресурси. Я знаю, я зараз думаю, угу. Що мені ще потрібно. Давай, що тобі ще потрібно? Так. Взяв, да? І камінчик. Юль? Я... Фасоль. Я так хочу. А ти точно щось грати... хочеш? Звісно, суддю. Оце я тобі його передав. Так, да, дякую. Граючи звірятку чи споруду, можете замінити один ресурс на один ресурс. Тобто, якщо я буду грати на якусь, будувати споруду, мені недостатньо... Я ж так розумію? Да, ти можеш будь-який замінити на інший. Ігор, ну, умовно, в тебе є... Ігоре, що? Тобі не знаєш, що в нас... Давайте по одному. У нас виникли проблеми, тому що якщо вона захоче засудити, в неї там у суддя є там і поліція, і все, там якісь собачки, кошечки прийдуть і заарештують. В нас не підкупний суддя. Граючи звірятко, да? І саме тому він може сказати, ну добре, ти можеш на цю будівлю не камінець витратити, а гілочку. Але, крім того, ти пам'ятаєш, що в тебе спрацювала властивість ось тут? Щоразу, коли грають... Карту звірятка. Я, звичайно, чи особливого звірятка? Немає значення, просто карту звірятка. Тоді ти отримуєш один... Повертаю собі одну да. Ягідку, так? Да? А це теж тебе особливо, так? А да? Це звичайно да, звірятка. Так, школа. Вони і так вже в школу взяли, ну, суддя і так школу пройшов. Тому ти від школи поки що нічого не отримаєш. Угу. Добре, мій хід. Мій хід. Але я вже нічого не можу зробити. Вже все. Все, переходь. Я йду в літо. Миші йдуть в літо. Якісь вони в тебе... Загальмовані.
Йду в літо, і я маю взяти дві карти з Левади, але раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У мене вісім на руках є, тому я хочу скинути оці руїни, і я хочу скинути... Я не ту карту скину! Ну давай, поки я не повернув. Раз, два, три. Дай. Відіграй. Що ж робити вже? Так. Монаха, я думаю, можна вже скидати. Монах вже... Монах вже не актуальний? Так, монах вже не актуальний, тому... А що так. Я тобі скину? Я не знаю вже, все. В нас приходить корчмар. Корчмар? Так, да. І в нас приходить ще одні руїни. Тільки позбавилися да, тільки... цієї... А що таке? Ти забагато карт скинув, мені здається. Ні. Я не знаю, все. Все, ось так. Що ти мухлюєш тут? Я не мухлюю, у мене було 4 карти, от і було. Я повернув одну скидку. Ой, ладно. Ти перейшов, Віля, твій да. Хід. Да, точно, да, все. Я да. Да. По-моєму, Так. Особливе звірятко. Бути чи не... Хіба про мене ви не чули? Ти про що? Ну, бути чи не... Хіба про мене ви не чули, людинко? Блазня хочеш зіграти? Добре, зіграй я цього це... блазня на вільне місце в містечку суперника. Туди. Мені мінус 2 переможні очки і ще й місце зайняв. Угу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дякую тобі. Будь ласка. Жук. Їжак. Юля, ходи. Я щось тут. Щось трошечки. Так. Я буду грати. Я буду грати жабку. Угу. Яка мені за дві ягідки. Ну, одну ти повертаєш завдяки твоєму. А, да, за крамаря я її повертаю. І отримую один переможний бал. Тому що мене... Ні, це наприкінці гри. А, це в кінці? Так. Да. Тут ти отримуєш, в тебе є дві ферма. Дві гілочки, тому да. Що в мене є... Отримайте дві гілочки за кожну ферму у вашому містечку. У мене одна ферма, тому я забираю да, дві гілочки. Так, да, абсолютно вірно. Дякую. Абсолютно вірно. Так, ну що, треба ж робити кльові речі. А може краще не треба? Ні, треба робити. Давай кльові речі. Цього. Без кльових речей? Да. Ні, ми так не вміємо. Ні, ми граємо цікавенько, чому? Йдуть в мене за мої мишки, йдуть ресурсів ніфіга немає, тому йдуть за смолою. Ігоре. Я за нього. Ігоре. Угу. Куди йдеш? Я думаю. Так, взяв камінчик. Да, додумався. Угу. Я піду, камінчики там. Є ще один камінчик. І три карти? Так, да, отримати, так. Да. А в мене не вийде три карти. Ну, ти будеш отримувати стільки, скільки влізе, так. Да. Так, да, лише дві, однак. А я знаю, що я буду грати. Я хочу... Висіка в мене є цікавинка. І в мене є слідопитка. Вона коштує 2. Це особливе звірятко. Угу. Вона коштує 2 ягідки. І вона має таку умову. Перемістіть одну свою задіяну фішку на іншу місцину. Так. Тобто, в мене задіяна фішка ось це, так? Так. Я можу кудись перейти. Давай, спочатку розіграй її. Ти маєш заплатити дві ягідки. Дві, але одна в тебе повертається за рахунок крамаря. Тобто це в мене так. І тепер цю я можу перемістити. Да. Де я можу? Тут я
Ну, ти не отримуєш там ресурси, ти просто приміщаєшся, звільняєш собі таким чином. А, я думала, що я отримаю щось. Ну, мені здається, що просто чому? Переміститься. Чому? А мені здається, що вона отримує. Я ж переходжу і отримую, мабуть, що це. Чи як? Ну, добре, давай вважати, що щось отримаєш. Дивись в правилах. Немає там немає чіткого такого опису, так. Да. Там просто перемістити свою вже задіяну кудись перемістити. Ну, давай будемо вважати, що ти приходиш на нову галявинку і щось береш. У мене є можливість отримати дві картки, угу. Я їх тягну. І будь-який ресурс. І, мабуть, що візьму знову ягідку. Угу. Бери. Дякую. А ви знали, що це не монах, а монахиня? Чого монахиня? Тому що це вона. Монахиня. Монахиня? Так. Да. Ну, добре, я ходжу. Я ходжу. Раз воно все так, то я буду ходити. Раз вже так все сталося. Раз дивіться, ми зараз так граємо лише карти, однак... Не а я наступний хід переходжу до осені. Да? Ну, добре. Да. Ти не хочеш? Сам шоч. У тебе є ще один їжачок, ще один хід. Так, я хіба хочу. І я хочу. Що я хочу? Ти нічого не хочеш? Чому? Він дуже багато хоче. Та я тут цього дуже багато хочу. Да, не тільки... підказуй. Тільки... Ти ж хочеш виграти? Хочу. Ну, так ось. Не надо, не надо йому тут цей підказувати, да. Так, а мені знадобиться ще оце і оце. Знаєш, що мені здається? Не вистачає ресурсів. Та ресурсів постійно не вистачає, я з тобою погоджуюся. Ти взагалі о, дякую, що ти звільнила комірочку. Будь ласка. Ігор! Я беру два камінчика. Дякую. Дякую. Це прям було в тему. Моє кладовище. Здається, що я граю проти себе. Так, ти кладовище зіграв. Давай я покажу, що це таке. Ось кладовище і особлива споруда. Фішка-звірятка залишається тут назавжди. Тут ти її просто поховаєш назавжди. І коли ти ховаєш, розкрити 4 карти з колоди чи скиду, зіграйте одну з них безплатно та скиньте решту. З колоди чи скиду, зіграйте одну з них безплатно та скиньте решту. Ні-ні, ти якщо сюди покладеш свого їжачка, то тоді, да, то тоді ти зможеш зіграти абсолютно безкоштовно будь-яку споруду. Ти вже споруду, так? Їжачок. Колодич. А, навіть не тільки споруду, ти зможеш зіграти. Якщо я туди покладу, він помре. Ну так це в кінці вже, коли там особливо нема куди їх витрачати, і ти так абсолютно без але мені треба гробара. Безкоштовно. Мені кудись треба десь гробара дістати. Ну не факт, ти одну таким чином побудуєш. Ну, да. Добре, ти походив, Юля. Я хочу зіграти. Що я хочу зіграти? Я тобі раджу перед тим, як ти будеш переходити в осінь, щоб мати собі ці... А де я їх візьму? А чорт його знає, де ти їх візьмеш. Вже ніде не візьмеш. Можливо, скинути якісь картки? Ось тут вигідніше. Ні-ні, просто це спрацює автоматично ось тут. Угу. Коли ти будеш переходити. Зараз. Так, Юль, давай. Я хочу зіграти певну споруду, але мені не вистачає ресурсів. Я піду сюди, візьму смолу і одну. Мені там тобі ще... лізе? Да. Добре. Ще одна карта мені лізе. Так, добре. Твій хід. Мій хід. Я хочу. Куди ти підеш? Чи будеш щось будувати? Що будеш робити? Я хочу збудувати. Щось я хочу збудувати.
Точно хочу збудувати, да. Мені ресурси потрібні. Але щоб збудувати, мені потрібні ресурси, тому я хочу відправити свої... мишачу мордяку ось сюди. Да. Забрати три гілочки. Да, забрав мене три гілочки, значить, да. Пам'ятаєте про звичайні оці події, тому дивіться, що там у вас. У мене, до речі, я можу оце зайти і забрати собі. А в мене, до речі, я можу дуже скоро ось цю штуку забрати. Ігри в Сидоло. Ага, в тебе вже три є, да? Ти відправив туди і... Корабель мій. І забрав. Добре. Він буде плавати по... Ну, став, залишай усьому. Сюди. Да, залишай сюди. Я все. Ти все, да? Да. Тобто я забираю? Ну, постривай. Ні-ні-ні. Це твій наступний хід буде. Хорошо. Я буду будувати шахту. Вона... Крута. Приносить два переможні бали. Однак для цього мені потрібно... Три ресурси. Одну гілочку, одну смолу і один камінчик. Але в тебе був суддя, який дозволяє змінити... Я можу замінити одне на інше і таким чином, в принципі, ну нехай ось так буде. Добре, будуй. І отримуєш один камінчик. Один камінець, так? Да? Так, отримуєш один камінчик. Угу. Дякую. На тобі камінчика. Так. Мій хід. Ти знаєш, я просто повторю твій же ж хід. Так, да, ти також шахту збудував. Просто повторю, так. Да, я хочу шахту збудувати. І тепер ми будемо змагатися, якщо вийде кріт шахтар. Я навіть про це не подумав. Ну так. Да. Я скидаю, в мене немає судді, я не можу мухлювати. Тому я скидаю всі необхідні ресурси і будую собі, отримую один камінець назад. Я отримую один камінець назад, і в мене є вже шахта. Угу. Іля, угу. Ти вирішив іти в осінь. Угу. На тобі двох. І в тебе спрацьовує зараз всі карти з виробництвом. В тебе тільки одна карта з виробництвом. Можете віддати суперники до двох ягодок. Отримайте два переможні очки за кожну. Чи але, ягідка? Але ні. Це я їздила. Ні. Так, я, так? Да? Іля... В тебе в цій максимум 6 їжаків. Іля залишив мені пустою комірку, там, де потрібно да. Скидати три карти. Дякую. І таким чином... Три ресурси. Три ресурси. Чекай, якщо в мене дві карти, я хочу карти, один... Два... А якщо в мене ось дві карти? Ти не можеш туди не піти, так. Да. Ти не можеш виконати умови. І, мабуть, що три. Три карти. Ну, тобто ти угу. Крута, так? І три будь-які ресурси береш. Я візьму, а що ж я таке цікавеньке візьму? А мабуть, що я візьму смолу, нехай буде. Угу. О, ягідку, будь ласочка. І... Чекай, я все розумію. Ось. А чому в мене все ж таки корабель? Тут немає ніякого ніде пристосунку до нього. Ні, чого? Він тут плаває. Ось так. Так він вже ж мій. Ну так, да, ти забрав ці три переможні очки. Так, Юль, ти походила, так? Да? Ні, будь ласочка, ягідку я повертаю, а візьму. А давай ти мені ягідку повернеш. Дякую. Давай ти мені ягідку повернеш. Ні. Оці дві, які я тобі дав. Ні. Так. А може, да? А так? Може, давай договоримось. Домовимося? Домовимось. Ні. Там на одного їжачка, якого ти вистроїш, я отримаю все своє? Ні. А може, да? А може, тобі кладовище дам? Кладовище. Кладовище. Пізно мені вже кладовище. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. В мене дев'ять, да? З 15. Мені не вистачає місця. Я хочу місця. Більше. Блазень тобі допоміг? Більше місця, більше місця. Ігор, блазень тобі допоміг? Блазень дуже мені допоміг. Дякую. От прям дуже дякую. Я намагався так зробити. Та я це зрозумів, що ти намагався це зробити всіма правдами і неправдами. Так, добре. Мені потрібно ще щось, щось мені потрібно. Давай, швидше. Іля дуже бомбу робить якусь. Не, я що міг би це зробити? Я в тебе вірю. Мене, напевно, зараз помре хтось. Ігор?
Добре, давайте. Ти вже придумав? Ні. Я ж розумію. Ні. А мені, до речі, цікаво, як кладовище можна було побудувати з двох камінчиків, з двох фасолів? Таке велике кладовище. А, хоча чому ні? Так, я хочу збудувати ось будівлю з левади. Я витрачаю на це одну смолу, один камінчик. Витратив. Приходить на вам. Коли будую, то в мене отримаєте одну смолу. Угу. Так, давайте. Одну смолу я отримую. Взяв. І виходить щось новеньке. І це виходить корчма! Корчмар, і от корчмар. Корчмар є. Тобто зараз да. Хтось побудує. Звичайна споруда. І що там потрібно? Не можна поєднувати з іншими ефектами. Сюди можна поставити звірятку, зіграти звірятку чи споруду з левади, сплативши за неї на 3 ресурси менше. А що воно коштує? Два дерева. Два дерева і смола. Я можу зіграти. І корчмара добре. Зразу відбувається. Да, і потім корчмар да, буде. Комба-вомба на леваді. Іля зараз ходить. Блін, я вже тут побудувала собі план, і Ілля, не лізь. Ілля. Це, ну він тобі залишив чого-то. Я вже подумала, що він тут щось таке. Так, я хочу. В мене є два, правильно? Так, да. Я будую ось це. Угу. І все. Так, споруду. Я отримаю щось за споруду? Ні, не за неї зараз не отримаєш. Тільки два переможні очки і все. Ладно. Так. І тепер все. Я забираю, що ні, твій хід закінчен, все. До побачення. Да. Комора. А чому я не можу відразу забирати? Комора. Що це за людина? Йоля. Покладіть на цю карту 3 дерева, 2 смоли, 1 камінець або 2 ягідки загального запасу. Коли йде сюди, заберіть усі ресурси з цієї карти. Тобто комора може бути. Може тобі одразу не вибачитись, не знаю, що сказати. Ну, коротше, корчмара я так давно чекав, тому що в мене оця штука так давно стоїть, знаєш, в руках. Корчмар? Да. А немає корчма. А, ось він. Корчмар. Так ти не можеш побудувати. Але я можу його забрати. Потім можеш. Потім ти його будеш? Да. Ну, я зрозуміла, це така підстава для мене, аби не дати... Чого це? Одразу підстава. Добре, мій хід. Давайте, мій хід. А уяви, якщо він зараз вбив. Так ти тільки що походив, ні? Ні, ти ж ходила тільки що. Ти ж побудувала і все, я ще не ходив. Мені все одно потрібні ресурси. Мені все одно потрібні ресурси. І ці ресурси... Мені здається, ти мене виграєш, Юль. Так. Не знаю. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, ці ресурси мені потрібні... Ух, скільки мені цих ресурсів потрібно. А в мене 7. А в мене 10 балів. Не густо. Так. Мені ще один хід. А потім ти йдеш в осінь. А, Юля, ти не розповів про осінь. Так, да, я розкажу. Розкажу. Так, забудь, підожди. Ні, забудь про свій. Почекай, Ігор зараз ходить, а потім ти. Ні, ну в тебе ж якраз розпочнеться осінь. Зараз... Я вже в осінь. Давай він зараз забуде. Добре. Добре. Дивись, відкривається восени, відкривається оцей трек по подорож. Скиньте карти з руки відповідно до кількості балів. Тобто, вони всі отут може бути по одному, отут може бути безліч. Тобто, якщо ти перший прийшов в осінь, ти можеш скинути 5 карт і стати 5 сюди. Переможних балів. Да, і отримати 5 переможних очок. Прикольно. Моє. У тебе є 5 карток? Нема, але зараз буде. Я зрозумів, добре. Я відправився сюди за однією ягідкою. Чи ні? Чи толк у мені з тієї ягідки? Толк. Ладно, хай буде так. Ні. Ну, в нього я плачу, знову з левади будую собі ферму ще одну. Ну ти ба,
бачиш? І він візьме зараз ягідку. Да, я візьму ягідку, да, я і так її візьму, да. Ти бачиш, що він робить? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десь одинадцять. Дивись. Яка гарненька. Гриз, мітлочість. У мене кудись можна було його засунути. Да. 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 Да, у мене є така, Завод з переробки смоли. Ех, у кладовищі не так працює. Ілька, куди ти йдеш? Звісно, ну, сюди. Сюди. Раз, два, чусь. Да, він в подорож зібрався. Да. Так, скільки в мене карт? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Я закашлявся. Так, твій хід. Я хочу цього безкоштовно. Да, бери. Я ж можу забрати? Да, так, тільки ж ти закривай тоді собі дверцята. Закрила. Забирай його. Так, що тут у нас? Граючи звірятку, можете скинути цього корчмаря зі свого містечка, щоб зміжити вартість на 3. Але ти ж зіграла, ти маєш отримати ще і... одну ягідку, да? Так, одну ягідку. Дякую. Ігор, давай ти пропустиш там свій хід, там, да, я зараз сюди, потім сюди, потім. Так, сюди. А ти теж ще не пішла в осінь, да? Ні. Ти теж не пішла ще в осінь, і я ще не пішов в осінь. Так, що в нас тут прийшло? Монастир. О, Юль, тобі ж не потрібен був. Вже не потрібен, я вже скинула. Скинула ту картку. Капець. Він пізно вийшов. А їх всього два. Це другий, Юля. Це другий. Шукайте там. Добре, давайте я безкоштовно зіграю собі. Це буде 12-та карта в моїй. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Блазен, який молодець. Та капець. Дивіться, я закриваю його. Він йде на смоляний завод з переробки смоли. І він може активувати один, ну, якусь одну карту виробництва у вашому містечку. Я хочу активувати. Я хочу активувати. Так, отримайте два. Отримайте два, отримайте один тут. Ні, мені потрібно щось зі смоли, мабуть, або камінчик. Я отримую одну смолу. Я прям на смоляний завод прийшов, і в мене є, да, смоляний завод, і я це зробив. Так, добре. Іля ходить? Да, да, да. Ти п'ять карт маєш скинути. П'ять карт, аби отримати потім нові, да? І ти отримуєш 5. Він нові поки що не отримає, так. Да, він потім отримає 5 балів. Він перший пішов подорож. Зараз. Так, до речі, у нас ж тут прийшла новенька карта. Угу. Це ще одна корчма. Корчма? А дай мені дістати 4 тепер карти. Не знаю. Ось тут, наприклад, 2. Да, 2. Ти пам'ятаєш, що в тебе ще кладовище є там, де можна щось прикольне зробити? А в мене, дивіться, я хочу піти у подорож, да? Чи як? У мене ось є подорож. 3, 1, 2, 3. Ні, ти подію зробиш. А, подія. Да. Це міський пам'ятник, подія. І я заберу собі 3 переможних бали. Ну, давай, ти ж постав, що ти використала. Ну, постав до себе, просто на нього, залиш на ньому. Угу. Так. Гараж. Угу. У мене вже 3 є, це круто. Добре. В нас вже залишилася тільки одна подія всього. Чому лише. Чому Ілля цю подію не забирає? Ні, він забирає. Тут мандрівники залишилися. А, мандрівники. Да. Я розуміла. У мене 2 мандрівника і в тебе один мандрівник, да, Іллі немає. Так, добре. Я думаю, що тут зараз теж зробимо невеличку паузу перед фінальним стрибком до переможних очок. Тому, якщо ще не поставили вподобайку, якраз час зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. І залишайте коментарі до цього відео, і побачимося в наступній частині. Пока-пока!